Століття тому, у 1913 році, до Меджибужа приїхала особа царської родини – Ольга Олександрівна Романова. На той час у містечку Меджибіж Подільської губернії квартирував славетний 12-й гусарський Охтирський полк, шефом якого й була велика княгиня. Коли вона черговий раз відвідала своїх підшефних, для неї були проведені полкові змагання. І у цих полкових змаганнях отримав перемогу наш земляк Іван Іванович Адамов. І княгиня Ольга подарувала йому годинник. Царський подарунок має вагу 235,5 грамів срібла і має відповідні царські ініціали. Годинниковий механізм працює і донині. Іван Адамов на той час був полковим лікарем, проте цінний подарунок отримав зовсім не за лікарську діяльність. На боковій стороні його є ініціали княгині і імператорська корона, а також на самій цепочці зображені жетони. Один жетон за відмінну верхову їзду, а інший з перехрещеними гвинтівками за відмінну стрільбу. Спершу годинник перебував у фондах історико-культурного заповідника Межибіж, котрий на той час був філією краєзнавчого музею. Проте згодом раритет опинився в обласному центрі. Цей годинник здавався саме в наші фонди, він описаний в наші фонди. Відповідно до закону України про музей та музейну справу, предмети не можуть бути виключені з основного фонду. Тим більше, так як це драгметали, дорогоцінні метали, він у нас має забезпечено надійне зберігання. Виставляється царський кишеньковий годинник в рамках акції «Експонат місяця». Це новий проект, котрий започаткували у музеї. Ми плануємо виставляти найцікавіші предмети. Це не обов'язково мають бути найдорогоцінніші предмети, але і найцікавіші за своєю історією. Кожен предмет буде мати свою історію і цікаву історію. Це другий наш експонат. В серпні місяці ми плануємо також дивувати, зацікавити своїх відвідувачів унікальним факсимільним виданням Пересобницького Євангелія. Експонуватиметься срібний кишеньковий годинник в обласному краєзнавчому музеї до 1 серпня. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.